Детальніше про морські спецоперації українських військ в окупованому Криму, а також про міжнародні навчання «Сібрис» поговоримо з Дмитром Плетенчуком, капітаном 3-го рангу, речником військово-морських сил ЗСУ. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, студія, вітаю глядачі. Пане Дмитре, за якість ми в дорозі. Все чудово, не хвилюйтеся. Пане Дмитре, от, власне, ми зараз подивилися сюжет нашої міжнародної оглядачки Світлани Чернецької, яка, власне, розповідала про те, що в окупованому Севастополі внаслідок ракетного удару був пошкоджений великий десантний корабель і підлодка окупантів. Які деталі цієї от операції ви нам можете зараз повідомити? Я можу повідомити про наслідки. З позиції військово-морських сил ми вважаємо, що даний великий десантний корабель не підлягає відновленню, як і через час вогневого ураження, так і продовжуйте, будь ласка. Продовжуйте, будь ласка. Так і через його досить поважний вік. І окрім того, слід нагадати, що саме цей великий десантний корабель був учасником так званого Сирійського експресу. Тобто він постачав озброєння, особовий склад та інші логістичні проблеми вирішував для сирійського евакування так званої Російської Федерації в Тартусі. І, відповідно, має високий відсоток зношення. Тому ремонтувати його, в принципі, і немає сенсу, і досить дорого вийде. Що стосується того човна, який було уражено, тож теж хочу нагадати, що він був носієм прилатних ракет по калібру, до 4 ракет міг він мати на борту. І, відповідно, це є першою втратою в історії сучасної так званої Російської Федерації, коли вони внаслідок бойових дій втрачають підлоду нічого. Пане Дмитре, а наскільки для окупантів це і фінансові, і репутаційні втрати? Це стосується репутаційних втрат. Неможливо завдати репутаційних втрат на зовнішній арені країні, яка не має репутації або має дуже погано. Що стосується внутрішнього споживача інформації, то, звісно, російська пропаганда, як там інформацію, виверне і подасть в тому вигляді, в якому вони її вважають за потрібне для внутрішнього споживача. Тому, в принципі, це не має значення. Що стосується безпосередньо самого факту удару по території тимчасово окупованій, це глибокий тил, станом на зараз, жаль, але поки що. Можу також додати з позиції військово-морських сил, що ці процеси, які стосуються звільнення нашої окупованої території, вони триватимуть і надалі. І, до речі, також показовим є той факт, що сьогодні російські окупанти чомусь передислокували три великі десантні кораблі з Чорного моря в Азовське. Тобто угруповання флоту в Чорному морі росіян зменшується? Ну, воно зменшується з різних причин. Іноді за їхнім рішенням, а іноді. В даному конкретному випадку це було не їхнє рішення. Я маю на увазі втратити біля одиниці попередньо у Водоках. Ще одна з причин, наші служби пошкодили, точніше, один з кораблів окупантів, використавши дрон «Морський малюк». Що вам про це відомо? Наскільки ефективний цей морський дрон? Ну, станом на зараз ми не готові прокоментувати цю інформацію, тому що у мене нема 100% інформації в повному обсязі щодо цього інциденту. Тому я думаю, що ми це питання поки що відкладемо. Тим більше тієї інформації, яку зараз можна, яка шириться мережею, розозначається, що це було застосування з боку Служби безпеки України, і тому відповідно давайте дочекаємося їхньої офіційної заяви з цього приводу. Обов'язково дочекаємося. А взагалі, якщо підсумувати, наскільки морські дрони проявили себе от зараз під час війни? Наскільки це ефективна зброя проти росіян? Настільки, що вони здебільшого обирають ховатися у своїх пунктах постійної дислокації, у пунктах базування, де вони себе більш-менш можуть почувати захищеними, де вони використовують бонові загородження, і відповідно загнати в бухти російський флот, це теж задача була з непростих. І так само вони зараз зосереджують через цю загрозу багато зусиль щодо
охорони свого так званого Керченського мосту. Станом на зараз там перебуває 10 одиниць, серед російської роботи 4 катери прикордонної служби ФСБ Російської Федерації. Тобто вони відчувають реальну загрозу, вони чудово розуміють це і тому мають задіювати ще більше ресурсів для того, щоб якось цьому протистояти. Але принагідно хочу нагадати, що таких парканів в Чорному морі, які ми не подимаємо, не існує. Пане Дмитре, наші військові знищили в окупованому Криму дві системи ППО С-400. Виходить, що росіяни не готові і не в змозі закрити взагалі от повітряний простір над окупованим півостровом? Як ви бачите, в принципі, по тим кейсам, які вже стали відомі, загалу цей факт можна визнати таким, що має підтвердження. Так, ви абсолютно праві. Чим далі, тим більше у них, як то кажуть, що у вас два пропущені. От це якраз та сама ситуація, коли пропускають періодично щось. Більше того, ті системи, які мають нести службу з протиповітряної оборони, в результаті навіть потрапляють на відео з дрону момент, що в принципі є нонсенсом, чергово підтверджує те, що інформація, яку вони розповідають щодо фізичних характеристик того озброєння, яке не має аналогів в мірі, справді є фейком. Пане Дмитре, давайте поговоримо про ще одну тему. В Румунії пройшли навчання «Сібрис». У цьому вишколі взяли участь наші армійці. Розкажіть, будь ласка, детальніше, які країни були присутні і як була представлена наша країна? Здебільшого, це можна назвати американо-румунсько-українськими навчаннями. Це три основні країни-учасники. Так само долучилися Великобританія, представники Турецької республіки, були Французької республіки також. І відповідно, основною метою цих тренувань в рамках серії міжнародних навчань «Сібрис» було забезпечення безпеки цивільного судноплавства та підготовка до проведення різноманітних дій щодо розмінування акваторії Чорного моря. Під час цих навчань ми відпрацьовували в міжнародному середовищі з нашими іноземними партнерами різні елементи щодо пошуку та знешкодження вибухонебезпечних предметів, як у воді, так і на такі деталі і виконували. Ну, до речі, розмінування Чорного моря – це дуже таке важливе питання. Ним вже треба займатися, тому що ми всі бачимо, що періодично ці от міни, які повикидали росіяни в Чорне море, вони випливають на берегах Одеської області. Наскільки взагалі зараз забруднене Чорне море от цими російськими мінами? Наскільки ці міни взагалі небезпечні? Насправді, ми вже займалися цими питаннями. Ще від початку повномасштабного вторгнення у нас працює мобільна команда розмінування, яка виїжджає на всі випадки, коли ці вибухонебезпечні предмети потрапляють на узбережжя або їх викидає в рутинну зону. Відповідно, вони очищають, зашкоджують ці вибухові пристрої, використовуючи різноманітні способи. Окрім того, ми у військово-морських силах створюємо протимінний дивізіон, який буде опікуватися безпосередньо виконанням завдань з розмінування акваторії Чорного моря. До його складу входять вже два корабля класу «Сандаун» британських, так само очікуємо поповнення іншими кораблями, в тому числі Нідерландами. І відповідно ми готуємося до проведення подібних операцій. Ми їх вже плануємо і штаб вже створено. Тобто операція з розмінування обов'язково за перші ж нагоди буде проведена. А міжнародні партнери нам допомагають розміновувати акваторію Чорного моря? Треба ж розуміти, що Чорне море воно спільного користування, і звісно, країни, які мають відповідне узбережжя, це як мінімум три країни НАТО, Румунія, Болгарія, Турецька Республіка, так само не залишаються осторонь, і відповідно Грузія теж, що всі ми маємо спільну проблему, тому що маємо, на жаль, спільного сусіда по Чорному морю. А чи є можливість, що от міжнародні партнери нам нададуть техніку для розмінування? Чи йдуться такі перемовини? Не готовий коментувати лише, що ми вже тренуємося на іноземному озброєнні і техніці,
які призначені для того, щоб проводити ці операції. Особливо щодо підводних дронів, які знаходять та знешкоджують ці вибухові пристрої. Навчання та застосування вже відбувається. Пане Дмитре, я вам дуже вдячний за цю розмову. Не дивлячись на поганий зв'язок, ми почули абсолютно всі відповіді. Дуже вдячний вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України.